прошлому году вообще таки було этого підпала тут. Я не кажу, що там вони винуваті. Може, це таке, що десь стекло лежало, чи щось, тому що це возгорання може бути, навіть нема що говорити. А стірку, да, я приходжу, там оці що робочі, які роблять там, вони там палять. Не знаю, що вони там палять, ну, стірка висить, у мене є стірка. А діти ж теж є, та ми теж вже не молоді. По сусідству зі сміттєзвалищем Мирон Петричко з родиною мешкає близько 10 років. Каже, його жінка скаржиться на задуху. А що ж, вона хімала тут не буде чи що? Ну, де ж так можна? Я не знаю, що скільки тут метрів. Олена Петричко говорить, неодноразово зверталась в міськраду. Зверталась на гарячу лінію, дзвонила туди, в мене маленька дитина була. Я дзвонила туди, тому що казала директору цієї свалки, що димить, говорю, свалка, я не можу з дитиною виїхати ні на вулицю, ні постирати пеленки, нічого. Я дзвонила на гарячу лінію, мені прислали письма. Оттуда в мене є два письма. Мені прислали два письма, що вони нічого не можуть зробити, тому що немає записано, що це свалка, частне підприємство. Все, вони нічого не можуть зробити. Олена Петричко каже, всю ніч не було чим дихати. Важкий запах відчуває зараз, поки на полігоні завершують засипати тліючі відходи камінням. А це Тимофійська Кодуб. Його будинок найближче до сміттєзвалища. Мене не було здесь. Мене два роки тут не було. Зараз за останні півроку це вперше була пожежа. Єдине, мабуть, що потрібно сказати, це те, що має бути суворе розділення будівельного сміття від іншого. Має бути сортування, не скидати разом. Все. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.